даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, захворювання опорно-рухового апарату як причина інвалідності та смертності посідають четверте місце у світі після серцево-судинних захворювань, онкологічних хвороб та цукрового діабету. В Україні близько 3,5 мільйонів людей страждають від патологій опорно-рухової системи та їх наслідків. У 40% випадків це неврологічні ускладнення, які є основним фактором інвалідизації в усьому світі. Приміром, остеохондроз – захворювання, яке нібито не спричиняє видимих і серйозних порушень. Але у 20-80% випадків остеохондроз спричиняє непрацездатність та займає перше місце серед хвороб за кількістю цих днів непрацездатності. Травми і хвороби опорно-рухової системи завдають значного болю та порушують чи унеможливлюють активність людини. Тому у лікарів-ортопедів-травматологів ніколи не бракує роботи. Більша частина населення бачить роботу лікарів-ортопедів у травматологічних пунктах, у поліклініках та в медичних центрах, де надають амбулаторну допомогу здебільшого травмованим. Наша розповідь сьогодні про діяльність ортопедо-травматологічного відділення Центральної міської лікарні Сум. Традиційно Центральна міська клінічна лікарня, в народі ЦГБ, завжди мала ортопедо-травматологічне відділення. І ця служба була однією з таких провідних, кращих в області. Безумовно, і на сьогоднішній день ми стараємося все зробити, щоб утримати ту марку, яку вона заслужила багато-багато років назад. У нас працює 2 ортопедо-травматологічних відділення стаціонарних на 50 ліжок. І є амбулаторне відділення, до складу якого входить травмпункт, до якого звертаються всі травмовані мешканці міста Суми, прилеглих територій. Відділення у нас працює в цілодобовому режимі. Безумовно, ми надаємо і стараємось надавати всі види медичної допомоги. Це і ортопедична допомога, яка є плановою, і травматологічна допомога. Це всі екстрені випадки, коли людям необхідно пройти не тільки лікування, а й оперативні втручання. Ця служба не є пріоритетним напрямком за умовами НСЗУ, і пакет у нас хоча підписаний, але це так, як всі звичайні пакети. Разом з тим, хочу сказати, що вона вкрай необхідна, і від розвитку саме цього напрямку дуже багато в чому залежить здоров'я, а часто й життя наших громадян. В нашій лікарні цій службі ми приділяємо велику увагу. І по оснащенню, і по місцям, де перебувають хворі. Амбулаторне ортопедично-травматологічне відділення Центральної міської лікарні очолює Володимир Сухоставець. Міський лікар-ортопед – лікар вищої категорії. Він саме з тієї когорти лікарів, для яких їх професія – це постійне самовдосконалення. Ще в медінституті сформував у собі переконання про найвищу цінність свого покликання – лікувати. І про відповідальність перед пацієнтом за якість лікування. Хотів бути хірургом, тому що мені дуже подобається працювати руками, допомагати людям, і мені завжди хотілося стати хірургом, і хірургічну спеціальність я собі вибирав. Але коли був 5-й курс цикли ортопедії травматології, я побачив цю професію. В подальшому я вже знав, ким я буду. Треба було постійно бути там в анатомці, де щось вчити, бібліотеки. Це ті місця, де ми були постійно. В період, коли я навчався, і ще інтернету такого розповсюдженого, як зараз, не було, що можна було всю інформацію знайти в соцмережах, да, і в інтернеті, то потрібно було оббивати пороги і бібліотеки медичної, університетської, і займатися, звичайно, дуже багато. І навіть от закінчили ми, да, закінчили і вже працюю багато, але до кожної операції потрібно достати інформацію, перечитати, передивитися анатомію обов'язково. У 2003 році закінчив. І з того часу працюю. Перше моє місце роботи – це була ця лікарня. На той момент це була перша міська лікарня і ортопедичне відділення. Далі, коли було відкриття в обласній лікарні ортопедичного відділення, мене запросили, я перейшов туди і разом з завідуючим відділенням, в якому я працював. Ну, а в подальшому, коли життєві так склалися обставини, що
мені запропонували тут кращі умови і більше можливості для розвитку. Я тоді, звичайно, не відмовився, прийшов сюди, за що я дуже вдячний керівнику закладу Валентині Михайлівні Домінас, тому що вона створює всі умови, які для розвитку спеціальності, для розвитку ортопедії, травматології і всіх останніх спеціальностей, які у нас працюють. На даний момент наша лікарня, можна сказати, що... Не побоюсь цього сказати, найкраща в області, тому що по тим тій допомозі, які ми надаємо, по тому обладнанню, яке створено, і умов для людей, у нас все відремонтовано повністю, всі відділення, у нас дуже гарні умови для людей, гарне харчування, відношення до наших пацієнтів. І за це, звичайно, дуже велика вдячність і керівництву лікарні Валентині Михайлівні, і керівництву міста за те, що вони забезпечують нас оцим усім обладнанням, яке дороговартісне і без якого неможливо стати професіоналом в даний час, коли потрібні лапароскопічні стійки, коли потрібна цедуга в операційну, без яких неможливо робити висококваліфіковані операції. Але є такі захворювання опорно-рухового апарату, які от протікають, ну скажімо так, скрито, да, може непомітно для людини. І потім стається щось, що людина опиняється перед величезною проблемою, вона не може ходити, чи в неї там проблеми з хребтом. От розкажіть про найпоширеніші зараз оці проблеми опорно-рухового апарату і наскільки от сьогодні можете допомогти на рівні свого відділення таким людям? Основні проблеми на даний момент, які виникають у нас, це проблеми із великими суглобами. Особливо це проблеми з великими суглобами нижніх кінцівок. Це проблеми з кульшовим суглобом, проблеми з колінним суглобом, коли люди втрачають можливість ходити, коли люди втрачають можливість працювати, коли ці постійні нічні болі і люди не можуть спати і якісно відпочивати. От тоді вони до нас звертаються. І ці деформуючі остеоартрози, ми їх, на жаль, вже діагностуємо на останніх ступенях, коли допомагати потрібно вже оперативним шляхом. Коли це розпочинається захворювання, тоді є фізметоди лікування. У нас в лікарні дуже добрі два відділення, амбулаторне і стаціонарне реабілітаційні відділення, де можна якісно отримувати фізметоди лікування. У нас є, ми можемо надавати допомогу і амбулаторно ортопедичну, стаціонарно ортопедичну, але ці консервативне лікування можливо тільки в початкових стадіях. Далі потрібно вже допомагати операціям. При оцих захворюваннях опорно-рухової системи, да, деформуючих остеоартрозах, є декілька видів операцій. Всі вони складні, але їх можливо виконувати. Тобто в початкових стадіях, коли там є, ну, наприклад, у хворого травма, виникає розрив там меніску чи там зв'язок. Для цього є артроскопічні операції, які використовуються для того, щоб не допустити розвитку більш тяжких захворювань, деформуючих остеоартрозів, які ми використовуємо і впровадили, і у нас вони досить в великій кількості ми їх виконуємо. Це і пластику, зв'язок колінного суглобу, це і відновлення цілісності менісків, і резекція цих менісків, видалення хондроматозних тіл, дебрідменти, тунелізація колінного суглобу. Це ті операції артроскопічні, які виконуються з двох маленьких розрізів, доступів, і хворі вже там максимально швидко повертаються до роботи і можуть працювати, і не виникають
більш тяжкі захворювання. Але коли виникає вже більш тяжке захворювання, це деформуючий остеоартроз другого, третього ступеню, ми використовуємо коригуючі остеотомії, досить широко використовуємо для того, щоб можна було ще врятувати свій суглоб і на своєму суглобі жити досить довгий час. При асептичних некрозах головок стегна впроваджена і виконується досить також в великій мірі в початкових стадіях асептичного некрозу стегна, це тунелізація зон остеонекрозу. І таким чином молоді люди можуть далі жити і досить добре себе почувати із цієї проблеми. Так? Але якщо вже ступінь дуже важка, то потрібне ендопротезування. Ендопротезування, також ми виконуємо ці операції з приводу ендопротезування і досить широко їх використовуємо. Це і ендопротезування куршового суглобу, це ендопротезування колінних суглобів. Також виконуємо ендопротезування при переломах. Да, от, в старечому віці, коли наші бабусі, дідусі ламають собі шийку стегна. Кожна операція, вона є унікальна і у кожної людини є анатомічні свої особливості. І я вважаю, це велике досягнення, впровадження артроскопічних методів лікування. Ці методи використовуються не в усіх клініках, не в усіх відділеннях ортопедичних, травматологічних по Україні навіть. Це і операції артроскопії плечових суглобів, це і пластики зв'язок колінних суглобів. Здорова опорно-рухова система – це здоров'я всього організму людини. У розмові з лікарем говоримо про фактори, які призводять до проблем, і не тільки у старшому віці. На нашу опорно-рухову систему впливають наші нездорові звички, вікові зміни, гормональний фон, травми і навіть те, чи зручне наше взуття. Іде деформація стопи. Деформація стоп, порушується біомеханіка стопи, і це досить таки велика проблема. Розвиваються плоскоступості і ці варусні галюс-вальгуси, молоткоподібні деформації пальців, стопи деформуються і в подальшому вже це також велика проблема. Гомілково-ступневі суглоби, колінні суглоби, кульшові суглоби і хребет. І вся ця зона, от і саме нижніх кінцівок і поперековий відділ хребта розпочинається із стоп. І коли ці деформації доходять до того, що це вже там друга-третя ступінь, їх також треба оперувати. Ну, розкажу вже і за ці операції, коли ми цю тему підняли. У нас ми виконуємо досить високотехнологічні операції, пластичні операції на стопах, коли людям вирівнюємо стопи, виводимо свод стопи правильний і покращуємо біомеханіку стопи. А наскільки така операція травматична, наскільки відновлення тривали, не тривали? Ці операції з впровадженням новітніх технологій, так, вони менш травматичні, ніж раніше були, і коли ми їх виконуємо, є спеціальні металеві фіксатори, якими фіксуються остеотомії, які ми виконуємо на стопі. І в подальшому хворим рекомендуємо носіння, є таке обув барокко, коли хворі на наступний день вже ходять своїми ногами, і ця обув надається на 1-1,5 місяця, в подальшому йде реабілітація, і хворі досить швидко видужують і почуваються себе добре. З приводу взуття, яке потрібно носити, звичайно, потрібно дивитись на взуття, яке буде зручне, взуття, в яких є супінатори обов'язково, взуття, в яких є невеликий підбор. Це стосується і жінок, і чоловіків, тому що супінатори повинні бути в усьому взутті. І з часом, в зв'язку з тим, що ми багато ходимо, займаємося спортом,
в усіх людей буде так чи інакше утворюватись плоскоступість. Але якщо виконувати ці всі рекомендації, можливо її уберегти. Якщо ви відчуваєте, що у вас є втомлюваність ніг, є набряклість ніг, також потрібно звертатись до ортопеда. Ми призначимо фізметлікування, призначимо водолікування. В нашій лікарні надзвичайно велика потужність з приводу фізметодів лікування. І масажі, і таким чином ми не дамо розвитися цій плоскоступості і цій проблемі. Ортопеди-травматологи Центральної міської лікарні працюють не тільки в напрямі лікування травм. Активно і успішно освоюють методики, що набувають все більшого поширення в усьому світі. Артроскопія, хірургічні операції за цією методикою, без розрізів м'яких тканин, лише через два проколи, дають високу ефективність при лікуванні багатьох патологій суглобів. На сьогоднішній день у нас всі лікарі володіють методикою артроскопії, і багато хворих, які, здавалося б, вже втратили, можливо, надію на те, що будуть нормально ходити, рухатися, зараз можуть отримати таку допомогу. У нас є відповідна апаратура, у нас підготовлені лікарі. На сьогоднішній день такий вид лікування, як артроскопія, дає дуже гарні результати, тому що хворі у нас не затримуються, вони швидко стають на ноги і вони стають абсолютно працездатними або тими, хто може себе обслуговувати в побуті. Одним із таких дуже важливих напрямків нашої роботи, він не новий, але він останнім часом значно розширюється, це заміна суглобів, це ендопротезування. Раніше за таким видом допомоги люди в основному їздили за межі Сумської області, потім, коли в нас було обласне відділення, ортопедо-травматологічне вже впроваджувався цей метод лікування. Зараз наші фахівці широко його використовують. Заміна суглобів, крупних суглобів – це вже не новинка для нас, але, наприклад, у цьому році у нас вже проведена заміна колінного суглобу, чого раніше не робилося і в Сумській області, і в нашій лікарні в тому числі. У нас навіть є наші працівники, які вдалися до такого методу лікування, прекрасно працюють, абсолютно по-новому почали себе почувати. Було придбано мобільні системи рентгенологічні. Тепер лікарі, якщо раніше їм потрібно було замінити суглоб чи зробити якусь іншу оперативне втручання якесь, потім вести хворого в рентген-кабінет, робити снімок, потім знову, то зараз у нас це все робиться зразу в операційній, і це дуже розширило можливості нашого, скажімо так, втручання їхнього і оцінки якості своєї роботи на місці. Тобто, якщо є якісь проблеми, то їх можна зразу усунути, не вивозячи хворого з операційної. Органозберігаючі операції, технології лікування з мінімальними розрізами тканин, ендопротезування – це заміна хворого органа на штучний – це ті напрями, які успішно освоїли і застосовують лікарі-ортопеди у своїй роботі. Розвиваючи матеріальну базу лікарні і покращуючи умови, в ЦМЛ намагаються залучити для фінансування міських програм охорони здоров'я і особливо ендопротезування можливості міського бюджету. І є такий пункт в міській програмі «Охорона здоров'я» на придбання ендопротезів для мешканців міста Суми, ну і ті, які будуть звертатися в наш лікувальний заклад. На цей рік у нас було узгодження буквально вчора в управлінні охорони здоров'я міської ради про виділення коштів на наступний рік із бюджету для придбання ендопротезів для постановки їх саме нашим хворим. І просили на наступний рік. Це 1 400 000 гривень. Ми складали програму так, щоб людина зайшла в лікувальний заклад, нічого ні на що не тратила. Тобто туди входять всі абсолютно і розхідні матеріали, і при необхідності якісь медикаменти, все те, що необхідно для того, щоб провести ендопротезування. Щоб людина могла зайти в лікувальний заклад, отримати такий вид допомоги, піти своїми ногами додому і радуватись тому, що вона пролікувалась в центральній міській лікарні нашій.
Це з наступного року. Там не така велика сума коштів. Безумовно, що хворих, які потребують таке лікування, багато, дуже багато. Ми запрошуємо і мешканців Сумської області, і міста Суми, і інших міст. Кому необхідна така допомога? У нас, по-перше, ортопедична служба веде, вони ведуть і амбулаторний прийом. Без питань можна потрапити до фахівця, зробити тут і рентген обстеження, і інші види обстеження, які необхідні для встановлення діагнозу. Це і лабораторні обстеження, і все-все інше. Для того, щоб потім визначитись з тактикою лікування, і якщо є можливість у нас, то отримати це лікування саме на місці, отут на місці, в місті Суми, а не їхати. Багато зараз хворих, я знаю, їздять в Чернівці, у нас уже не гірше, виконують оперативні втручання по тому самому ендопротезуванню. Єдине, що ми не такі, як би вам сказати, не такі ще розхвалені і розкручені, якщо сучасною мовою говорити. А нам би хотілося, щоб про нас знали. Для людей це їхати кудись – це велике матеріальне і моральне навантаження. Зовсім інше, коли ти лікуєшся вдома, коли твої родичі можуть тебе відвідати, коли тобі не треба думати, чим доїхати туди і назад. Ти не повинен думати, скільки коштів на це треба зібрати, а можливо все отримати в місті Суми. Завідувач відділення Володимир Сухоставець запросив знімальну групу на одну з планових операцій із заміни кульшового суглоба. Усе, що відбувається в операційній, вкотре підтверджує. Лікар-ортопед-травматолог – це спеціаліст найвищого рівня. Недарма до програми навчання, крім традиційного курсу хвороб і травм опорно-рухової системи, зазвичай включають курси з військово-польової хірургії, хірургії катастроф, клінічної біомеханіки, протезування, спортивної травматології, реабілітації, кісткової патології і багато іншого. Дуже багато їздимо, і це і по Україні, і за кордон, для того, щоб максимально впровадити в нашу практику максимальну кількість операцій і тих операцій, які швидко ставлять людей на ноги і швидко допомагають повернутися до активного образу життя. Тому що це основне із нашої, наша мета – це зробити активним людину. Так? Ми використовуємо ці всі операції, це і первинне ендопротезування, це і складне первинне ендопротезування, це і реендопротезування. Ми це все володіємо цими методами, ми їх їздимо, вчимося, впроваджуємо, у нас досить добре таки виходить. Коли ми робимо ендопротезування, то на наступний ранок хвора вже ходить на милицях і добре себе почуває, через 5-7 днів ми їх виписуємо додому. Операція – це безкоштовна, звичайно, але ендопротез НСЗУ може оплачувати такі операції? На жаль, НСЗУ на одного хворого виділяє, всі це знають, для операції це 4 900 гривень. Так? Це розрізати і зашити? Це, да. А всі розуміють, що ендопротез, він коштує від 50 тисяч, це сам ендопротез. Звичайно, ми забезпечуємо тими ліками, які НСЗУ покриває, але сам протез потрібно купити. Я вважаю дуже великим прогресом те, що у нас виконується ендопротезування великих суглобів. Це також ті операції, які високотехнологічні, для них потрібні свої операційні, для цих операцій потрібні підготовка фахівців, для цих операцій потрібно в подальшому реабілітація цих хворих. І на це було дуже багато потрачено сил і часу для того, щоб їх впровадити, для того, щоб їх виконувати і допомагати людям. Але все це ви робите для того, щоб дійсно сумчани могли прийти до вас в лікарню і отримати саме, скажімо, фахову допомогу, не їдучи кудись в інші міста. І, власне, якби будучи вдома, але все-таки полікуватися і отримати новий шанс на життя. Ми допомагаємо не тільки сумчанам, ми з тої програми, яку медична реформа відкрила нам шляхи допомагати і жителям районів нашої області, а також і інших областей. Досить багато на даний момент ми
виконуємо операції, допомагаємо, консультації хворих з усієї області, ну і з інших областей України. Тому намагаємося максимально якісно і доброзичливо до людей відносити, для того, щоб вони могли видужити і їм було комфортно. Тоді ми відчуваємо, що ми не зря обрали цю професію, не зря родились, да, і ось можемо як-то от, якийсь вклад в наше місто і допомогу людям нести. Операції за сучасними методиками, потужне реабілітаційне відділення, фізіотерапевтичні процедури, якісні ремонти у відділеннях, комфортні умови для пацієнтів і високий професійний рівень. Все це елементи системної поетапної роботи колективу лікарні для створення сучасного медичного закладу другого рівня. Важливо, що медична реформа дозволила кожній людині обрати для свого лікування будь-яку клініку. Тож медики Центральної міської лікарні Сум дарують радість одужання своїм пацієнтам з різних міст і областей України, поліпшують якість їх здоров'я і життя.